Ручне запилення гарбузових, кукурбітасія. Квітки родини гарбузових можна запилювати вручну. Це допомагає уникнути неконтрольованих схрещувань. Перевагами цього методу є його простота і той факт, що він дозволяє вирощувати кілька різних підвидів одного виду в одному саду без необхідності їх ізоляції. Розглянемо спочатку ручне запилення великих квіток родини гарбузові. Ввечері, напередодні запилення, необхідно позначити чоловічі і жіночі квітки одного виду, які починають відкриватися. Цей період вони мають характерний жовто-кремовий колір та ще не розпустилися. Цвітіння триває лише один день. Жіночі квітки мають на своєму стеблі маленький дитячий плід, який не почав розвиватися. Чоловічі квітки мають струнки стебла, які не випинаються. Жіночі квіти, які ви обрали на декількох рослинах, потрібно закрити за допомогою прищіпки, паперової клейкої стрічки або невеликої мотузочки, яка зав'язується не надто туго, щоб не пошкодити квітку. Те саме потрібно зробити з чоловічими квітками, але вибираючи по три на кожній рослині. Це підсилить генетичну різноманітність. Така процедура запобігає потраплянню комах всередину квіток рано вранці. Для того, щоб наступного дня легко знайти вибрані квітки, можна позначити їх місце розташування кілочками. Вранці чоловічі квітки зривають і переносяться до жіночих квіток, які були вибрані напередодні увечері. Це робиться до настання спеки, оскільки пилок, що забродив, не може використовуватись для запліднення, а квіти знову закриються. Спершу обережно прибираються пелюстки трьох чоловічих квіток. Потім звільняють від прищіпки або мотузочки жіночу квітку. А її приймочку запилюють тичинками чоловічих квіток. Якщо в процесі запилення бджола надумала прилетіти і поласувати нектаром з жіночої квітки, яка щойно була запилена, не можна її далі використовувати. Бджоли переносять суміш пилку інших рослин, що приводить до небажаного схрещування. Після успішного завершення ручного запилення жіноча квітка знову закривається тим же способом, що й попереднього вечора. Для того, щоб під час збору врожаю знайти рослини, запилені вручну, потрібно позначити плодоніжку ярличком або кольоровою стрічкою. Ручне запилення рослин родини гарбузові з меншими квітками вимагає набагато більше зусиль і терпіння. Що стосується дині, то потрібно врахувати, що 80% квіток зацвітають спонтанно. Тому ручне запилення не так ефективно, як запилення комахами. Шанси на успіх не більше 10-15%. Зате відсоток результативного ручного запилення для кавуна складає 50-75%. Для огірка – 85%. Для інших рослин, таких як кукурудза або соняшник, потрібний інший спосіб запилення. Зверніться до моделів кожного конкретного овоча.
Mm-hmm.